Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Хто винен і що робити? Президент і парламент відреагували на скасування відповідальності за незаконне збагачення. Як виправлятимуть ситуацію? У пошуках справедливості жителі Ірпеня пікетують обласну адміністрацію та прокуратуру, вимагаючи покарання для кого і за що. Друге побачення. Дональд Трамп і Кім Чен Ын розпочали двосторонні переговори у Ханої. Чи очікувати сенсації? Рішення, яке вкотре пересварило парламент. Конституційний суд скасував кримінальну відповідальність за незаконне збагачення топ-чиновників. Саме цей вердикт сьогодні обговорювали всі фракції та всі депутати. Хоча саме з ініціативи останніх КС і припинив дію статті Кримінального кодексу. Хто тепер уникне відповідальності та чому нардепи пішли проти свого ж рішення? Про це далі. Не встигли нардепи розпочати робочий день, як чергова перерва на вимогу Батьківщини та радикалів. Отже, оголошую перерву на 30 хвилин. На перерву пішли через вчорашній скандал після журналістського розслідування. Частина нардепів вимагає негайно створити тимчасову слідчу комісію, яка б взялася за оборудки в «Укроборонпромі» і з'ясувала, чи дійсно запчастини для армії контрабандою завозили з Росії втридорога. Крім того, в Батьківщині обурені, що апарат Верховної Ради анулював бланки для збору підписів нардепів на підтримку імпічменту. Знайдений шлях, як збирати підписи в парламенті законно, легально, за ініціативою депутатів щодо початку процедури імпічменту. І завтра ми вам такий шлях оголосимо разом з тими підписами, які вже поставили депутати. А тепер у мене в руках підписаний проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії про корупцію головнокомандувача на поставках в армію, причому з території країни-агресора Російської Федерації. Ми наполягаємо на тому, щоб завтра першим питанням до розгляду всіх питань в Верховній Раді була поставлена постанова, прийнята Верховною Радою, а для прийняття постанови потрібно не 226 голосів, а 150 голосів. Тимчасова слідча комісія, принаймні, є інструментом контролю, є можливістю витребувати документи, запросити всіх діючих осіб на допит тимчасової слідчої комісії. Але ж ми з вами дуже добре розуміємо, що сам Парубій, я думаю, завтра буде блокувати винесення в зал цього рішення. Тому що є очевидним, що він в першу чергу працює, співпрацює з коаліцією, як з більшістю в залі. І коаліції така тимчасова слідча комісія є невигідною. Але не встигла нардепи оговтатись від одного скандалу, як стався інший. Вчора з'явилася інформація, що Конституційний суд у закритому режимі за зверненням нардепів скасував кримінальну статтю про незаконне збагачення. Ця норма напряму б'є по топ-чиновниках. Серед аргументів Феміди – стаття, яка з'явилася у 2015 році, суперечить основному закону і порушує базовий принцип презумпції невинуватості. Якщо раніше чиновник, якого підозрювали в незаконному збагаченні, мав довести, що кошти легальні, то тепер доводить, це мають детективи. Якщо простими словами сказати, це означає, що кожен правоохоронний орган повинен довести те, що людина вчинила злочин. Ця ж стаття говорить про те, що злочин вже вчинено апріорі, і той, начебто злочинець, повинен довести, що він не злочинець. Скасувати цю норму вимагали 59 нардепів з усіх фракцій та груп, окрім Батьківщини та Самопомочі. Автори подання до КС аргументують, статтю ухвалювали на емоціях. Конструкція ця правова в Кримінальний кодекс була внесена, очевидно, в 2015 році, виходячи з принципу доцільності, а не керуючись правовим підходом. Якщо якийсь інструмент є очевидно неробочим, від нього треба позбавлятися. Якщо він суперечить принципам конституційним, від нього треба знову ж таки позбавлятися. Конструкція цього складу злочину порушує принцип презумпції невинуватості. Те, що все знали, в принципі, підтвердив Конституційний суд. Тепер, після такого рішення Конституційного суду, фактично, треба слідчим органам доводити, звідки у того чи іншого топ-корупціонера з'явилися сотні мільйонів, мільярди. Тобто це фактично узаконює корупцію в країні. Це означає, що згідно з таким рішенням Конституційного суду, це буде пряма відсилочна норма для закриття таких проваджень. По суті, тепер усі справи, які відкривали у НАБУ за статтею про незаконне збагачення, будуть закриті. А таких
сотні проти чиновників та нардепів. Всі кримінальні производства по статті 368.2 будуть встановлені і не будуть розслідуватися, оскільки це не буде вважатися кримінально наказуємим діянням. Ну, повірте, у нас в Уголовному кодексі є десятки інших статей, які дозволяють боротися з корупціонерами. Наприклад, стаття 190 – це хищення. Але варто згадати саме на тому, що чиновника, а не детективи, мали доводити свою невинуватість, наполягав Захід, коли в Україні запроваджували безвіз та надавали транш МВФ. Саме на таке формулювання і на таке ставлення до збагачення в Україні, тобто покарання за це, ми отримали всю допомогу Європейського Союзу. Ми по великому рахунку за це отримали безвіз. Українська держава розвернулася на 180 градусів. Це по великому рахунку еквівалентне до того, що Янукович відмовився від асоціації з Європейським Союзом. Дуже симптоматично, що це вийшло в один день зі скандалом в оборонекспорті. Тепер, значить, можна обогащатися, а тепер тебе вже не можна саджати. Нормально все. Я вважаю, що вони потім ще відмінять закони, всі, які їм мішають далі воровати. Вони бояться того, що буде розслідування, бояться, що потеряють власть, і бояться, що після того к ним прийдуть і спросять, а як ви, ребята, такі тонкі, худі, веселі, прийшли сюди, а зараз всі толсті, в костюмах всі, я не знаю, в чому, ніколи в бізнесі не працювали, дома у вас, звісно, спросять. Звісно, спросять і заберуть. Коаліція тим часом анонсують термінову розробку нових змін у Кримінальний кодекс. Проте коли вони будуть і в якому вигляді, розуміння поки немає. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» виступає за те, що покарання за незаконне збагачення обов'язково має бути. Але воно має бути виключно у конституційний спосіб. Тому фракція партії «Блок Петра Порошенка» ініціює термінову розробку законопроекту, який випише цю статтю таким чином, щоб ця стаття обов'язково була, але одночасно вона повністю відповідала Конституції. Зрештою, на цьому нардепи і розійшлись, залишивши законодавчу роботу. Ну а завтра у обранців ще один виклик. Окрім голосування за створення ТСК, це розгляд мовного законопроекту. Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков, подробиці, телеканал «Інтер». Статтю про відповідальність топ-чиновників за незаконне збагачення повернуть до Кримінального кодексу. Про це заявив президент Петро Порошенко. Він запевнив, щойно отримає текст рішення суду, доручить підготувати новий законопроект, який повністю відповідатиме Конституції. Я є одним із авторів антикорупційного законодавства. Ключові закони, які були ухвалені протягом останніх років, або розроблені, або підписані мною. Антикорупційне законодавство є цілісним, тому я хочу заспокоїти всіх і сказати, щойно рішення буде оприлюднено, щойно ми з ними знайомимося, негайно дам доручення, терміново з урахуванням висновків Конституційного суду підготувати та внести до Верховної Ради, а я визначу його як невідкладним, законопроект про передбачене покарання для чиновників за незаконне збагачення. Генеральний прокурор Юрій Луценко вважає, що стаття про відповідальність за незаконне збагачення чиновників не працювала на практиці. Нагадаю, цю норму ухвалили у 2015 році. За словами генпрокурора, за всі ці роки НАБУ не змогло притягнути до відповідальності по цій статті жодної особи. Луценко також прокоментував корупційний скандал в «Укроборонпромі», який виник після викривальних публікацій у ЗМІ. За його словами, слідство у цій справі вже на фінальній стадії. Крім цього, Юрій Луценко заявив, що знає замовника та виконавців, які намагалися організувати масштабний підкуп виборців. Фактично, саме він, за наявними в нас доказами, в тому числі аудіо, записаними в законний спосіб Служби безпеки України, координував і організовував оплату технологів, в тому числі з Російської Федерації, котрі організовували сітку, для виборів, яка фінансувалася з поза виборчого фонду. Завдяки децентралізації місцеві громади тепер можуть залучати інвесторів. Про це сьогодні заявив президент Петро Порошенко під час візиту на Запоріжжя. Про що іще говорив, розкаже Сергій Бордюжа. Позитивні зрушення від децентралізації відчули одразу, кажуть представники громад, а їх на Запоріжжі вже більше півсотні. Нині мріють ще про більшу самостійність, аби громади існували без звичних райцентрів та районних депутатів. Але менше втручання і більше, відповідно, ми хочемо, щоб більше фінансування було на містах.
більше податків залишити на містах. Ми хочемо будувати дороги, ми хочемо тягнути воду, де саме болить сьогодні людям. Децентралізація – не лише нові школи, спортивні майданчики та лікарні. Почали змінюватись самі люди, кажуть представники громад. Обирали більше голів по принципу «я знаю цю людину», то на сьогодні дуже змінюються вектори. Говорять вже про те, що нам не важливо, чи знаємо ми цю людину особисто, але ми знаємо, що вона може щось змінити. Про зміни говорив і президент. Петро Порошенко наголосив, уже в найближчі роки у громад буде не лише оновлена інфраструктура. На селі мають з'явитися так звані будинки фермерів. За принципом «убір». Прийшов, не треба тобі тримати власного агронома, не треба тримати власного механіка. Треба все, що тобі потрібно, починаючи від міндобрів і засобів захисту рослини, закінчуючи консультаціями по погоді або по менеджменту, ти зможеш отримати саме там. Говорили на Раді регіону і про важливість розвитку зеленої електроенергетики. Сьогодні президент особисто запустив перші вітрові турбіни у Приморському районі. Їхніх потужностей вистачить, аби забезпечити електроенергію 365 тисяч домогосподарств. Серед державних пріоритетів також боротьба із бідністю, а ще підтримка багатодітних родин. Найближчим часом я пропоную запропонувати ще один крок, який підтримує багатодітні родини. І кожна родина, яка має трьох і більше дітей, отримає на третю, четверту, п'яту дитину компенсацію пряму і кожен місяць в розмірі прожиткового мінімуму. Президент також прокоментував монетизацію субсидій. Каже, пенсіонери, отримавши кошти і зекономивши їх, зможуть залишити різницю собі. А ще з 1 березня відбудеться автоматична індексація пенсій. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Індексація пенсії, зміни в системі охорони здоров'я та нові правила відбору на Євробачення. Це теми, які обговорювали на сьогоднішньому засіданні уряду, яких рішень дійшли, розкаже Лариса Зубанко. Більше ніж 10 мільйонам українських пенсіонерів із 1 березня проіндексують пенсії. З цього Володимир Гройсман розпочав сьогоднішнє засідання Кабміну. Гроші, запевняє прем'єр, вже є. Ще восени минулого року президент вийшов з ініціативою, щоби додаткові надходження від розмитнення так званих євробляш, які підуть до пенсійного фонду, були направлені на такі доплати. І відповідним чином пільговий період минув до лютого місяця, який тривав 3 місяці. І пенсійний фонд сьогодні отримав можливості внаслідок цієї ініціативи зробити доплати тим, хто має найменшу пенсію. В уряді створили спеціальну формулу, за якою враховуватимуть, наскільки потрібно підвищити виплати. В середньому пенсіонери отримують на 250 гривень більше. Мінімальна доплата становитиме 100 гривень, запевнив Андрій Рева. Також міністр соцполітики пояснив, звідки з'явилась одноразова доплата у 2400 гривень до мінімальної пенсії. Звідки взялась ця сума 2410 гривень, якщо ми візьмемо базову їхню пенсію, а саме 1497 гривень і помножимо на індекс споживчих цін за 2 роки, коли їм пенсія була фактично заморожена, якраз це і складе 2410 гривень. Розмір пенсії став диференційований і залежав лише від 2 показників – розміру страхового стажу і заробітку, з якого сплачувались страхові внески. Зміни прогнозують і в системі охорони здоров'я. Зокрема, програму «Доступні ліки» мають перевести в електронний режим. 92% лікарень в Україні, хоча б мінімально комп'ютеризовані, запевняють у Мінздраві. Відтепер пацієнт отримуватиме рецепт у вигляді смс на мобільний телефон, із яким звертатиметься до аптеки. Крім того, ліки можна буде отримати не лише за місцем прописки або постійного проживання. Цього року фінансування ініціативи «Доступні ліки» планують збільшити на третину. Я думаю, що навіть за всю історію нашої незалежності створили реальну систему забезпечення українців доступними ліками і безкоштовними ліками в країні. На сьогоднішній день 33 мільйона рецептів по цій програмі вже виписано. Що це означає? 33 мільйона разів українці звертались до аптек по програмі «Доступні ліки» отримували безкоштовно або з невеликою доплатою, в залежності від препарату,
Крім того, уряд планує запустити відкриті електронні торги для продажу нафтогазових родовищ. Система запрацює вже в березні. Не оминули на засіданні уряду і скандалу навколо Євробачення. Кабінет міністрів доручив Держкомтелерадіо удосконалити правила відбору на пісенний конкурс. Лариса Зубенко та Богдан Саврюцький. Подробиці телеканал Інтер. Про українську децентралізацію говорили сьогодні в Брюсселі. Поділитися досвідом з європейськими чиновниками та експертами приїхав віце-прем'єр Геннадій Зубко. Учасники дискусії радилися, яким чином ЄС може допомогти з реформою децентралізації. Ці теми міністр піднімав і під час зустрічі з депутатами Європарламенту та представниками Єврокомісії. Це проект Європейського Союзу, який сьогодні запропоновано щодо підтримки інфраструктури саме Азовського регіону, але нас сьогодні хвилює весь практично південь України. І ми наголошуємо на тому, що і проекти щодо Маріуполя, Запоріжжя, і щодо залізничного і транспортного сполучення, щодо проектів Маріуполю до практично Миколаєва, є тим питанням, які сьогодні ми працюємо разом з Європейським Союзом. Хімічна промисловість повинна стати флагманом української економіки. Про це заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко під час візиту на підприємство «Черкаський Азот». Політик впевнений, що продукція таких заводів може стати конкурентною на європейському ринку вже найближчими роками, продовжать наші кореспонденти. Черкаський Азот – один з найбільших виробників мінеральних добрив в Україні. Проте ще торік підприємство ледве зводило кінці з кінцями через засилля на внутрішньому ринку російської селітри. Вирівняти ситуацію допомогли антидемпінгові мита. Та про імпорт продукції зараз мова не йде, запевняє голова правління. На мировому ринку наші ціни не конкурентоспособні. Тому що, якщо порівнювати з цінами мінеральних удобрень, производимими у арабів, цена ще нижче, ніж у росіян. Тому конкуренції тут абсолютно ніякої. Основною причиною занепаду вітчизняної хімічної промисловості стала висока ціна на природний газ, який є головною складовою селітри, вважає Юрій Бойко. Відродження хімії може дати поштовх для усієї української економіки, вважає народний депутат. І реальний план дій у нього вже є. Треба мати дешевий газ, тому що неможливо конкурувати нашим підприємствам з газом по 300 доларів, з тими ж росіянами, які мають газ по 80 доларів. А технології приблизно однакові. Яким чином можна конкурувати? Тільки з дешевленням газу і приведенням цього, тому що газ собівартості міндобрів 80%. Тобто потрібна державна позиція і відновлення роботи хімічних підприємств. Я вважаю, що це буде виконано. Та працівників підприємства цікавили не лише галузеві питання. На Азоті чи не найвищі зарплати в Черкасах. Та попри це, комунальні тарифи нещадно б'ють по сімейним бюджетам працівників. Може, зарплата не настільки занижена, як завищені тарифи. І діло в тому, що вони можуть без зарплата не може, може настільки часто підвищуватися. Це ж треба і потужність збільшити. І все, а от треба поговорити про те, що комунальні платежі часто дуже піднімаються. Тарифи на комуналку Юрій Бойко називає космічними. Особливо вони непідйомні для пенсіонерів. А розпочату пенсійну реформу вважає несправедливою. У кого були малі пенсії, вони отримали малі доплати. Я не знаю, як у вашому колективі, але якщо спитав, так стали пенсіонери, хто мав 2000 гривень пенсії, зараз має, той отримав 100-150 гривень доплати. Хто мав 5000 гривень пенсії, той отримав 1500-2000 доплати. Це не реформа. Це просто черговий раз обдурило людей, тому що так пенсійну реформу проводити неможливо. Прокоментував Юрій Бойко і рішення Конституційного суду щодо статті Кримінального кодексу, яка передбачала відповідальність чиновників за незаконне збагачення. Чергове свідчення того, що йде боротьба всередині сьогоднішньої влади за те, щоб відійти від відповідальності. В ситуації сьогоднішній, коли йде нахабне збільшення статків у можновладців і практично зубожіння, жебрацтво населення, таке рішення неможливе. Це рішення буде, в всякому разі ми будемо його скасовувати. Після зміни влади будемо подавати на те, щоб було змінено рішення. Народний депутат наголосив, що зараз юристи вивчають це питання і підготують звернення до Конституційного суду щодо перегляду рішення. Костянтин Рєдін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер, Черкаси.
Запровадити антикризову програму, аби позбутися дефіциту пенсійного фонду, вимагають в Комітеті парламенту з питань соцполітики. За словами його представників, в Україні є гроші, аби компенсувати нестачу коштів у фонді. Також нардепи закликають провести індексацію пенсії, яка, за їхніми словами, не може бути менше, ніж 5 тисяч гривень. Що ж до реформування соцвиплат, у Комітеті готують законопроект для запровадження накопичувальної системи пенсій. Ми дуже обережно до цієї теми підходимо, але її потрібно готувати. Це прогресивна ідея. Вона дасть можливість нашій молоді від 18 років там, до 35-40 відкладати собі фактично на життя. Це буде формувати нову культуру заощадження в країні, і це дозволить врешті-решт повністю відчепитися від зашморгу Міжнародного валютного фонду. Ми зможемо позичати всередині країни. Ми підготували програму, що із різних істочників можна наповнювати пенсійний фонд. Як перший приклад, це доходи від єврономерів розтаможки, який зараз отримав пенсійний фонд. Наступне наше требування – це поступлення від продажі валюти, від налогу на багатство. Ми пропонуємо також деофшоризацію і за счет цього також наповнювати пенсійний фонд. У Харкові люди вже втретє виходять на мітинг біля мерії з вимогою виконати рішення суду щодо призупинення дії нових тарифів на проїзд у міській електротранспорті. Що людям відповіла влада? Дивіться у матеріалі Світлани Шекери. О пів на 10-ту ранку біля міськради вже збираються люди з плакатами. Активісти показують рішення окружного адмінсуду щодо призупинення дії нових підвищених тарифів. В ухвалі, яка стосується вартості проїзду в тролейбусах та трамваях, нібито помилково з'явився новий рядок. В суда будемо вимагати роз'яснити відповідне рішення, що мав на увазі суд, коли в одному абзаці написав, що вона підлягає негайному виконанню, а потім знизу зробив приписку, що вона не набрала законної сили. Більше десятка активістів прямують до сесійної зали, і поки вони вивішують на трибуні плакат, мер нагороджує чиновника, який відповідає за міський транспорт. Активісти просили дати їм слово. Поважаємо депутати, пожалуйста, хто хоче предоставити слово вот этим шумно-буйним дебілам, прошу проголосувати. Більшістю голосів вирішили слова не давати. Дайте работать сессии Харьковского городского совета. Вы срываете сессию Харьковского городского совета. Выполнили решение суду. Зрештою, один з депутатів міськради зриває з трибуни плакат активістів. Починається штовханина. Невиконання рішення суду мер Кернес пояснив просто. Вже є нове. Ми працюємо, згодно. Їх ніхто не оспорив. 8 гривень метро, 6 гривень трамвай, тролейбус. Хвалу суду ми визнаємо тоді, коли вона буде вступлена в законну силу. Після суперечок міський голова оголошує перерву. Конструктивного діалогу з мерією у активістів не вийшло. Мер міста українського не виконує Конституцію. Що це означає? Це означає, що він не має права знаходитися на должності мера більше ні минути. Перевірку економічного обґрунтування тарифів на проїзд метро сьогодні завершив антимонопольний комітет. Знайшли порушення. До калькуляції метрополітен вніс витрати, не пов'язані з перевезенням пасажирів. Усі дані вже передали до прокуратури. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики обстрілювали наші позиції 7 разів, 4 з них із забороненої зброї. Важкі міномети ворог застосовував у Водяному, в Чермалику та Кримському ще й протитанкові ракетні комплекси. У Гнутовому та Новолуганську били з кулеметів. Українські армійці відповіли на провокації вогнем. Втрати противника уточнюються. Друга спроба у столиці В'єтнаму – Ханої. Дональд Трамп зустрівся з північно-корейським лідером Кім Чен Ином. Після перших перемовин в адміністрації американського президента чекають конкретних дій. Яких? Дмитро Анопченко про це детальніше. Міцне рукостискання, коли Дональд Трамп начебто ненароком простягає свою руку так, що вона опиняється зверху. Американський президент усміхається. У північно-корейського диктатора дещо розгублений вигляд. У нас прекрасні стосунки, думаю, все пройде успішно. Трамп у своїй стихії. Він справді умілий переговорник. Але умови, на жаль, тут ставить Кім.
Під час першої зустрічі вони багато про що домовилися. Втім, Пхеньян не квапиться це виконувати. Більше того, за даними американської розвідки, які постійно надходять до Конгресу, Кім начебто таємно продовжує свою ядерну програму. І тому, якщо після першого раунду, 8 місяців тому, американському президенту вистачило одного лише факту, що він почав історичні переговори, то зараз цього явно замало, потрібна конкретика, і заради неї американці багато на що згодні. Очільникові КНДР важливо виглядати переможцем всередині своєї країни, де новини про його візит показують на величезних екранах, на вулицях і площах. Якщо щось і здатне змусити його вийти з переговорів, так це привселюдне визнання лузером. А тому американці роблять все, щоб дати Кіму, затиснутому в кут міжнародними санкціями, все ж зберегти своє обличчя, причому навіть у дрібницях. У дитсадку в Ханої малюки від 3 до 5, розмалювавши обличчя прапором КНДР, вже котрий день розучують вірші і танці, щоб гідно зустріти гостя. Традиція комуністична і, чесно кажучи, нікому не потрібна. Діти вже знеможені від виконання команд виховательок. Але дорогий товариш Кім має бути задоволений. Усі вчителі і діти просто гамузом повалять зустрічати гостя, дарувати йому квіти та подарунки. І, звичайно, хотіли б влаштувати для нього концерт. У розмовах з лідерами В'єтнаму Дональд Трамп називає Кім Чен Іна не інакше, як «мій друг». І ніби між іншим сказав, КНДР може за рівнем економіки бути схожою на В'єтнам і доволі швидко. Якщо, звичайно, роззброїться. І зрозуміло, для кого призначався цей меседж. Більше того, коли охорона диктатора зажадала прибрати з готелю, де він зупинився, всіх американських журналістів, Білий Дім теж беззаперечно підкорився. Що пропонує Трамп? Зрозуміло, скасування санкцій і американські інвестиції, які б допомогли різко підвищити рівень життя в країні. Але у відповідь йому потрібні тепер уже не лише обіцянки. Вашингтон намагається узгодити чіткий графік роззброєння КНДР, де кожен крок має терміни і все можна буде перевірити. Кім навпаки, хотів би і далі обмежуватися лише загальними словами і уникати конкретики, виторговуючи економічні преференції у відповідь на кожну найменшу поступку, здати все від разу не в його інтересах. За кілька днів до цієї зустрічі до Ханої прибули дипломати зі США та КНДР, щоб підготувати чернетку угоди, яку могли б підписати у В'єтнамі. І головне питання зараз, чи буде це конкретний план, чи знову лише домовленість про наміри. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Загострення на кордоні між Індією та Пакистаном зростає. Градус напруження в гарячій точці Кашмірі. Авіаудари, кілька збитих літаків, арешти пілотів. Що спричинило черговий спалах конфлікту та які можуть бути наслідки? Про це Ірина Іванова. Повітряна атака відбулася перед світанком. Пакистан заявив про 2 збитих літаки, які перетнули лінію контролю. Один упав на підпорядкованій Ісламабаду території Кашміру, інший – на боці Індії. У Нью-Делі визнали втрату лише одного літака і повідомили про ліквідацію пакистанського винищувача. Сторони звинувачують одна одну в порушенні повітряного простору. Індія вдалася до неоголошеної агресії, на яку Пакистан має право відповісти у потрібний час і в потрібному місці. Міністр має на увазі гарячі події в Кашмірі напередодні, коли Індія завдала авіаудару по його пакистанській частині, нібито щоб знищити бойовиків, причетних до масштабного теракту в Індії всередині лютого. Це був перший авіаудар за лінією контролю з 1971 року. Індія вдарила по найбільшому тренувальному табору бойовиків угруповування «Джаїш-е-Мухаммад». Унаслідок цієї операції ліквідовано багато бойовиків, їхніх тренерів і старших командувачів. В Ісламабаді відповіли, індійський авіаудар не мав жодного сенсу, ні жертв, ні пошкоджень. Обидві країни привели в повну готовність свої військово-повітряні сили і частково припинили польоти цивільної авіації. На пакистанській території біля лінії контролю не працюють школи, людей просять не виходити з дому. Усі бояться, нам ніде ховатися. Куди іти? На дворі холодно, а вдома ми не почуваємося в безпеці. Цілу ніч на лінії контролю стріляли. Масивний вогонь з обох боків. Людям дуже складно. Територія Кашміру поділена на кілька зон. Одна підконтрольна Пакистану, ще одна – Індії. Невелика частина підпорядкована Китаю. Усі 3 держави мають ядерну зброю. Чіткого державного кордону немає, лише лінія контролю, яку з 1947 року військові Індії та Пакистану неодноразово перетинали зі зброєю в руках. За період територіальної невизначеності та постійного напруження Кашмір став розплідником тероризму. На чергове протистояння в регіоні світ відреагував бентежно.
бентежними заявами з боку Китаю, США та Великої Британії. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Європейський банк реконструкції та розвитку посилює співпрацю з українськими регіонами. Після внесених у грудні змін до бюджетного кодексу міста можуть напряму брати європейські позики. Спільні програми банк уже має з Дніпром та Полтавою, а Харкову ЄБРР виділяє кошти на будівництво нових станцій метрополітену та придбання тролейбусів. Надає позики також малому бізнесу. За словами голови Харківської облдержадміністрації, регіон потребує інвестицій в енергоефективні проекти, навчання молодих бізнесменів та забезпеченням та обладнанням нового онкоцентру. У нас є, звичайно, багато таких напрямків, у яких ми хотіли б співпрацювати з Харківським регіоном. Ми говорили сьогодні з пані губернатором про те, що ми можемо розвивати співпрацю і в галузі медицини, і в галузі інфраструктури та створення умов для середнього і малого бізнесу. Біля 20 інших проєктів у різних сферах агропромисловості, у агропромисловому комплексі, промисловості, фінансовій сфері реалізуються, тому ми сподіваємося, що вони будуть продовжуватися. Також запропонували два інших проєктів по створенню регіонального фонду підвищення енергоефективності в регіоні і створення Східноукраїнського центру підтримки підприємництва. Сьогодні Головне управління розвідки Міноборони оприлюднило свою реакцію щодо підготовки замаху на українського політика Віктора Медведчука. Ця інформація з'явилася на офіційному сайті партії «Опозиційна платформа за життя». Відповідь ГУР Міноборони України. Нам надіслали інформацію відповідні підрозділи, і вона не підтверджується. Це все фейки. Заява прес-служби «Партія «Опозиційна платформа за життя». Сумбурна і непереконлива реакція Міністерства оборони, далека від конкретності, викликає ще більше запитань і підозр у широкої громадськості. Скандал навколо конкурсу до Верховного суду. Громадські активісти звинувачують Вищу кваліфікаційну комісію суддів у підтримці кандидатів, які не пройшли перевірку на доброчесність. Про кого саме йде мова в нашому матеріалі? До Верховного суду можуть потрапити понад 30 кандидатів, які не пройшли антикорупційну перевірку. У громадській раді доброчесності, яка перевіряє претендентів до Верховного суду, заявили, що Вища кваліфікаційна комісія суддів просто відмовилася дослухатись до їхніх висновків. Звернулися щодо, якщо не помиляюся, більше ніж 30 кандидатів до Національної агенції запобігання корупції, також щодо інших кандидатів в інші органи правопорядку чи інші органи, які відповідальні за ці перевірки. І там, де є склади конкретних правопорушень. В цьому списку, в фінальному списку 78 кандидатів, не має бути жодного з цих списку 31-го недоброчесного. Інакше підривається легітимність повністю всього добору до Верховного суду і всієї судової реформи загалом. До списку недоброчесних потрапили, зокрема, члени Вищої ради правосуддя Микола Гусак і Тетяна Малашенкова, яких журналісти звинувачували у прихованні своїх статків, придбанні елітного житла та спробах врятувати від правосуддя своїх колег-суддів Майдану. Один з найвищих балів на конкурсі отримав і голова Вищої ради правосуддя Ігор Бенедесюк. Колишній російський суддя у ЗМІ не раз оприлюднювали його інформацію, наче він може мати громадянство РФ. Активісти також звинувачують Бенедесюка у незаконному отриманні нагороди. По багатьом людям, по яких були найбільші претензії, вони, власне, продовжують свою участь у конкурсі. Стосовно голови Вищої ради правосуддя Ігоря Бенедесюка, який отримав цю нагородну зброю після, будучи суддею, після прямої законодавчої заборони, цей узгоджений критерій чомусь не діє. Юристи впевнені, таких претендентів пропускають, адже Вища рада правосуддя фактично контролює Вищу кваліфікаційну комісію. І саме там вирішують, кого з потрібних владі кандидатів треба провести, а кому навпаки занизити бал. Тут наявний очевидний конфлікт інтересів, коли самі судді сидять в цьому органі, який має очищувати суддівську владу від таких недоброчесних суддів, але вони самі часто мають такий послужний список і, на жаль, це отакі стандарти застосовуються, які на нашу думку, не мало би застосовуватися. Від Вищої кваліфікаційної комісії вимагають негайно зняти з конкурсу усіх недоброчесних кандидатів і обіцяють домогтися ретельного розслідування правоохоронними органами кожного випадку корупції. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Жителі Ірпеня на Київщині пікетують держадміністрацію та обласну прокуратуру. Все через кримінальні провадження, які, за словами активістів, не розслідують вже 3 роки. Чого вимагають від влади та правоохоронних органів? Про це далі в матеріалі.
Знищення зелених зон, забудова міста багатоповерхівками, зміна призначення заплавних земель, перевищення службових повноважень та розкрадання бюджетних коштів. Кримінальні провадження, які порушені за цими фактами, розслідуються роками. Аби привернути до них увагу, активісти, нардепи та просто небайдужі жителі Ірпеня сьогодні приїхали під стіни Київської обласної держадміністрації. Сьогодні громада Приірпіння зібралася під Київською обласною державною адміністрацією з вимогою губернатора звернути увагу на те, що відбувається в Ірпені, з вимогою губернатора зробити комісію з чиновників обласної адміністрації, правоохоронних органів, які зайнялись реальним розслідуванням справ по Ірпеню, тому що реально правоохоронна система, обласна поліція не займається розслідуванням кримінальних справ. У деяких таких справах незаконність дій уже навіть встановлена судом. Проте, аби визначити винних, які б понесли покарання, необхідно завершити досудові розслідування. Головна претензія у активістів до начальника обласної поліції. 5 чи 6, здається, я можу на повагу сказати, стосовно забудови заплави річки Ірпінь. Це там і забудова, зміна цільового призначення земельної ділянки, незаконна розробка ДПТ, засмічення земель. Всі ці справи лежать мертвим грузом. Немає жодної реакції. Ірпінь сьогодні в напрузі, активістам підпалюють машини, активістів б'ють, в тому числі і члена народного руху, молодого народного руху. Побили хлопця, якого там 40 кілограмів ваги, побили, напали ззаду. І справа, в тому числі щодо побиття активістів і знищення майна, не розслідується. Лише цього місяця невідомі напали на 18-річного Артема Левківського, який збирав підписи проти забудови заплавних земель річки Ірпінь та спалили автомобіль одному з місцевих депутатів. Десь на рівні обласного керівництва поліції кришуються всі оці от кримінальні справи. Мені нещодавно за мою активну діяльність семирічну спалили вже другу машину. Першу мені спалили в 12-му році. Аналогічну акцію протесту ірпінці провели під стінами обласної прокуратури. Насамперед до розлючених людей вийшов нещодавно призначений очільник обласної прокуратури. Усі кримінальні провадження, які були по цих ситуаціях, в них прийнято законне рішення. Чому воно було зумовлено прийняттям таке рішення? Ну, є відповідний процесуальний кодекс, є законодавець. Він встановив межі строки досудового розслідування. Коли я пройшов, строки досудового розслідування були з'їжджені більше року. Відповідно, досудове розслідування вже неможливо було проводити. І це не моя вина, це, ну, треба ставити, чому орган досудового розслідування, в даному випадку поліція, так довго... Поліція, так? Звичайно, що так. В результаті прокурор запропонував скласти список питань щодо кримінальних проваджень, які цікавлять громаду Приірпіння, та пообіцяв висвітлити їх на прес-конференції. Ірина Розова, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Електроенергія для населення може суттєво здорожчати вже влітку. Причина у відсутності регуляції так званих зелених тарифів. Додаткові відсотки від вартості електроенергії українці сплачують понад 2 роки за найвищою серед європейських країн ставкою. Ці кошти енергокомпанії мали отримувати на розвиток генерації з альтернативних джерел та згодом почали заробляти на цьому, кажуть експерти. Можливість зменшення зелених тарифів розглядав сьогодні профільний комітет парламенту. Більшість крупних, величезних, масштабних сонячних і вітростанцій будуть вводитися в другій половині цього року. Якщо вони ведуться по діючих зелених тарифах, то якщо минулого року ми віддавали 16 мільярдів гривень на таку зелену енергетику, то вже через 2 роки ми будемо віддавати 40 мільярдів гривень. Це, звичайно, призведе до величезного перекосу і це, безумовно, призведе до зростання тарифів для кінцевих споживачів. Медицина в Україні може стати якісною та доступною за умови впровадження спільної національної стратегії. Про це заявила Юлія Тимошенко під час медичного форуму, який сьогодні стартував у столиці. На заході були медики з усіх областей, найкращі лікарі країни та представники галузі охорони здоров'я в парламенті. Модератором форуму «Якісна та доступна медицина» виступила лідер партії «Батьківщина». Якщо система охорони здоров'я не побудована логічно, чітко, всеохоплююче інституціонально, якщо не започаткована правильна система фінансування, всі інші проблеми є наслідком. І медики, так як і пацієнти, героїчно борються з тими проблемами, перешкодами, з тими, ну, складнощами, які створені абсолютно штучним шляхом.
Церковні баталії на Чернігівщині. Жителі одного з сіл не можуть вирішити, до якої церкви ходити. Люди постійно сперечаються з цього приводу. На одному з таких обговорень побували і наші кореспонденти. Село Крути, Чернігівська область. Самого ранку селяни на машинах, велосипедах та пішки поспішають до місцевого клубу. Сьогодні тут вирішують важливе питання – перехід громади з УПЦ до ПЦУ. Село розділилося на дві частини. Це не остання зустріч. Люди повинні збиратися ще не один раз і вирішувати цю проблему. Але мені, як голові сільської ради, хотілося, щоб усе було мирно. У Крутах проживає близько тисячі людей. Більшість із них тут. Між селянами зав'язуються перепалки. Частина хоче залишити нинішнього священика. Інші прагнуть перейти. Хочемо, щоб до громадянської, до України церква була. Тому що ми українці. Я до Української православної церкви, не до помісної, під предстоятельством митрополіта Онуфрія. Священник єдиної в селі Свято-Михайлівської церкви проти переходу парафії. Каже, таке рішення ухвалили і на зборах прихожан. Ми залишаємося у Святій Соборній православній церкві, канонічній. І ніякі там впливи політиків, чи що, церква так не будується. Церква будується Духом Святим. І церква основана на трудах апостолів, на мученичій крові. І традиція ця не переривається. І хто б не приходив до влади, ми повинні триматися до істинної церкви. Експерти кажуть, зараз в Україні багато порушень під час переходу з однієї церкви в іншу. Відбуваються ще якісь, скажімо, відповідні реакції незрозумілих ініціативних груп, активістів чи ще щось, які в свою чергу не вважають легітимними такі вибори. То, на нашу думку, то є пряме порушення законодавства. І, скажімо, всі ініціативи, які з'являються після проведення легітимних виборів у релігійних громадах, вони є незаконними. Збираються жителі Крут вже вдруге, та поки що до спільного рішення прийти не вдається. Обіцяють зібратися знову, допоки в селі не запанує мир. Марина Якімець, Степан Горщук із Чернігівщини. Подробиці телеканал «Інтер». Україна не братиме участі у Євробаченні 2019. Відмову від змагань у описаному конкурсі Національна суспільна телерадіокомпанія пояснила надмірною політизацією відбору. Нагадаю, 23 лютого за результатами голосування глядачів та журі обрали переможницю, але в подальшому вона не пристала на умови договору від телерадіокомпанії. Відтак, керівництво суспільного мовника цьогоріч вирішило не направляти учасника на конкурс взагалі. Всеукраїнська премія «Кращий GR-спеціаліст року» стартувала сьогодні в столиці. Захід уже другий рік поспіль об'єднує професіоналів у сфері права, медіа та зв'язків з громадськістю. Організатором виступила Українська асоціація GR. Учасники зазначили, що досить нова для країни сфера активно сприяє діалогу між суспільством, бізнесом та владою. Медіаексперти запевняють, хто б не отримав нагороду цьогоріч, свою справу продовжуватимуть і надалі. Останні 5 років ми докладаємо дуже великих зусиль для розвитку українських асоціацій. У нас в власне спільноті GR-спеціалістів та лобістів зараз 62 члена. Це як великі асоціації, власне, як асоціація металургів України, як асоціація приватної оборонної промисловості, там українська зернова асоціація, тобто дуже великі. Так і юристи, які власне працюють, припустимо, знову ж таки над розробкою законопроєктів, так і спеціалісти по Ми отримали номінацію антирейдерство, да? Де компанія «Росток Холдинг» усіх на слуху. То, що робиться сьогодні 9-й місяць, не рейдерство, а бандитизм з компанією. Да? Ми сьогодні отримали, що ми ще вистояли, що ми живемо, нас хотіли закопати, але ми ж Росток, ми насіння, нас не закопають. Вони хотіли гроші офшори, а ми в Україну. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.